Маленькі волонтерки. У середмісті Івано-Франківська двоє школярок продають різноманітні солодощі та лимонад. Імпровізовану ярмарку на іграшковому столі дівчата організували з благодійною метою. Хочуть зібрати кошти для потреб ЗСУ. Все, що продають, каже 12-річна Ангеліна, випікають вдома самостійно, проте під пильним наглядом батьків. У нас є тертий пиріг з повидлом. Лимонад, ведмедики та кекси. Ми таке вдома часто робимо, випікаємо, і це досить легкий рецепт. Ми останні сусідки, тому я випікаю в себе вдома, вона в себе, і ми вже потім зустрічаємось перед тим, як іти продавати. Продають смаколики дівчата вже четвертий день. Така ідея виникла у 10-річної Тані Пилипів. Каже, надихнулась розповідями вчителів про дітей-волонтерів і також вирішила організувати власну добру справу. Ми хочемо, щоб наше... щоб Україна перемогла в цій війні. Ми вирішили збирати гроші для Збройних сил, щоб віддячити їм за те, що вони кожного дня захищають нас. Вони захищають нас від вибухів. Якщо б не вони, то тут вже би було так, як в Маріуполі і в Херсоні. Попри те, що ми маленькі, ми дивимося на наших воїнів і хочемо їм дуже допомогти. І щоб вони продовжували нас захищати, і ми перемогли, і щоб все було добре. Як тільки дівчата розклали свої солодощі, до них одразу підходять перші покупці. І так, кажуть батьки, практично щоразу. Охочих підтримати маленьких волонтерок чимало. Був у нас випадок, що дівчата стояли тут на стометрівці, підійшов просто чоловік, скупив все, що було, і дав велику суму. Вчора також ми ввечері виставили пост в інтернет, і нам дуже добра жінка. Також перерахувала, дівчина, точніше, перерахувала також нам 1000 гривень, досить велику суму. Діти мають бажання робити добру справу, особливо в такий час, коли ми всі зазвичай стараємось щось робити корисне для нашої країни, для наших захисників. І коли таке є добре побудження, то обов'язково потрібно підтримувати. І надихає навіть ці дії дорослих, надихають також на добрі справи. Торгуватимуть солодощами дівчата, допоки не зберуть необхідну суму. На меті – 5 тисяч гривень. За цей час їм вже вдалося зібрати 2,5. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал 402.